Ну і зараз з нами на зв'язку голова української делегації у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі Леонід Кравчук. Пане президенте, вітаємо вас. Доброго дня. Добрий ранок. Здоровий вам. Та навзаєм. Ну і от напевно щодо термінів призначення і потреби призначити першого заступника. Ми щойно цитували пана Єрмака, очільника офісу президента. Та і ви чули фрагмент його заяви про те, що ініціатива тепер є на вашому боці. То можливо, ви нам зараз якраз і розкажете про своє міркування, про терміни і можливі призначення. Ну я скажу відверто, ми не будемо так поспішати зараз, будемо вивчати. Будемо думати, будемо спілкуватися, щоб це було рішення колективне. Будемо радитися з багатьма людьми, яких ми знаємо, які знають тих посадових осіб або тих, кого будемо пропонувати. Тобто це питання не є сьогодні терміновим. Є питання термінове інше. Зробити все, щоб пришвидшити на Донбасі мир. А перша головне завдання, перше найважливіше зараз, це добитись нормандської зустрічі, тому що, ну, принаймні, можемо вже говорити, що паризькі зустрічі, а верніше рішення паризьких зустрічей має вже конкретні форми, тобто є певні досягнення. Тобто будемо рухатись вперед, то це найголовніше. Я думаю, що тим складом, який є сьогодні в делегації України в складі ТКГ, ми можемо рухатись вперед. Головне, щоб на зустріч нам рухались і Росія, і ОРДЛО, і інші чиновники, які є на тому боці, які повинні також зрозуміти, що крім миру нічого іншого бути не може. Але це час потрібен, потрібні зусилля, потрібні домовленості. Якщо потрібно, то й компроміси, але не переходити червоних ліній, компроміси на зустрічі, йти на зустрічі один одному. Тобто йде дуже складна аналітична і організаційна робота в делегації. І делегація повністю працює, виконуючи рішення влади, рішення, виконуючи Конституцію, закони України. Ми спілкуємося з Офісом Президента, спілкуємося з Президентом. Тобто це наші спільні дії на цьому дуже важливому напрямку сьогодні політичної роботи. Пане Леоніде, тобто ми правильно розуміємо, що зараз, коли немає заступника голови тристоронньої контактної групи, все одно йде робота і, в принципі, ну це не заважає просуватися там вперед до миру на Донбасі, як ви кажете. Тому що, ну от, бачите, як вже Олег казав, на вашому боці тепер ви маєте нібито обрати цю людину, так, і коли саме? Запропонувати. Запропонувати. Це точно. І я вважаю, це важливо, тому що, ну, нам потрібна людина, яка б комунікувала на території або на ґрунті, на базі Донецької і Луганської областей, не тільки районів, які не контрольовані, а на території України сьогодні проживає більше півтора мільйона людей, які прийшли в Україну звідти, залишивши там все, і домівки свої, і все, що там було. Тобто нам потрібно чути тих людей, зрозуміти, а чого ж вони хочуть. Тому що при всій повазі до чиновників нам потрібно чути людей. При всій повазі до позицій будь-кого з того боку нам головне люди, тому що вони живуть на нашій землі, вони працюють там, вони хочуть жити в мирі і злагоді, не хочуть втрачати і життів своїх, і не хочуть втрачати своїх можливостей жити нормально, як і всі люди. Тобто це головне наше завдання. Ну, власне, друге, ну, Вітоль Павлович працював мінімальний термін, як будемо так говорити. І до цього не було такої посади.
і делегація працювала. Тобто це не означає, що з залишенням Вітольдом Павловичем Фокіним делегації у нас будуть великі прогалини в наших можливостях. Дуже багато є зараз людей, от мені сьогодні телефонували із Донбасу, я також там знаю багатьох, пропонують свої послуги, дають пропозиції, не ставлять завдання організаційного включення їх в делегацію, просто як волонтери кажуть, що це треба було зробити, це треба було б зробити. Тобто люди відчули, що йде процес активної роботи української влади, українського ТКГ і інших, іде в напрямку посилення наших зусиль. І вони адекватно відповідають. Зрозуміло. Пане Леоніде, дозвольте поточнити, а новий заступник, він обов'язково має бути родом з Донбасу? Не обов'язково. Є люди, які не родилися в Донбасі, але там все життя працювали. Все життя. По-перше. По-друге, вони займали там дуже важливі позиції. Позиції організаційні, політичні, господарські. Тобто їх там знають, вони знають добре Донбас. Тобто, я ще раз хочу сказати, що ми думаємо над тим, як створити раду людей. Не одного взяти очільника, скажімо, вірніше, члена делегації України в трьохсторонній контактній групі, а зібрати раду людей, які будуть допомагати збирати можливості, думки, пропозиції. Тобто, але коли йдеться про основний критерій, пане президенте, це важливо зрозуміти, він який для відбору цих людей або конкретно цієї людини, яка може стати вашим заступником у тристоронній групі. Чи йдеться про його політичну позицію? Тут я, звичайно, натякаю на те, про що говорив пан Єрмак щодо позиції Фокіна. Чи все ж таки про його бекграунд, чи взагалі про які, скажімо, критерії для того, аби провести ось цю селекцію? Які ці критерії? Я скажу, те, і політична позиція, і чисто позиція професійна, досвід, щоб це не були, щоб це не була людина, яка імпровізує, щоб вона була дуже серйозно занурювалася в ситуацію, знала цю ситуацію і не поспішала з висновками або оцінками, тому що, ви знаєте, зараз це сприймається дуже гостро в Україні, адже мир і смерть – це найстрашніше, що можна собі уявити. І люди реагують на це дуже гостро. То ми будемо дивитися з усіх боків. Почули. Дякуємо, надзвичайно, за те, що знайшли час. Я нагадаю, голова української делегації у тристоронній контактній групі в Мінську, перший президент України Леонід Кравчук, щойно з нами на зв'язку. Він, власне, і дав прямі відповіді на ті запитання, які ми щойно озвучували. Я думаю, що це теж можна буде трактувати як певно таке продовження дискурсу, ось цього пошуку кандидатури і розуміння того, як саме будуть відбирати, за якими критеріями.